Отож, друзі, ми раді представити вам нашого гостя. Ми презентували, що сьогодні будемо куштувати авторський коктейль. І наш гість Дмитро Литовченко вже готовий нам його презентувати, розповісти, як же його готувати. Вітаю тебе! Здравствуйте! То що нам сьогодні необхідно для нашого коктейлю? Так, для сьогоднішнього нашого коктейля нам пригодиться гренадін. Про нього ми вже балакали на нашій попередній зустрічі. Це гранатовий сироп. Так, банановий сок. І, можна сказати, мій такий секретний інгредієнт – ізюмінка, про яку розкажу чуть позже. Ну, для початку ми зробимо, украсимо наш бокал і відріжемо дольку лайма. Лайма ми дольку кругленьку робимо, невеличку? Ні, не кругленьку, ми її... Ми робимо невеличку скибочку. Так. Прикрашаємо ми лаймом у яких якостях? Ми зараз просто натираємо ободок бокала лаймом. Для того, щоб придати йому кислого смаку, чи для якогось оформлення, оздоблення? Для оформлення. Для цього ми потім беремо сахар і акуратненько... Ніби засніжуємо наш бокал. Так. Просто такий секрет, як бачимо, відкриває нам Дмитро, сьогодні готуючи цей напій. А для чого це робиться? Щоб потім злизати цей... Так, кожен робить по-разному, хтось буває просто слізує, як би, можна сказати, закусує потихоньку, тобто подобія текіли, тільки сладенька. Ну, хтось для красоти украшає. Хотілося б дізнатися, як називається твій коктейль і чому ти створив цей авторський свій інгредієнт? На самом деле, коктейль я этот придумав абсолютно, ну, недавно. Зробив його для дівчини. Хотів презентувати би їй, скоріше всього. Тож, можна сказати, в тебе навіть є муза, твоє натхнення. Так, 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 которая меня на это все толкает. І от, начнем перший слой ми. Вложимо, это гренадин. Небагато ми наливаємо. Ну, относительно, так. Да. Следующий слой у нас буде банановий сок. Яка ненаситна у нас Інуся, небагато. Половину налили, і вона каже, небагато. Ми також це робимо за допомогою вже відомої вам ложечки. Для того, щоб наші слої не змішувались. Просто чудеса техніки. Так, все дуже гарно. И последний слой это будет, так сказать, моя изюминка. Що ж це за родзинка така? Нам же усім цікаво. Вона надає нашому коктейлю така трохи. Пауза навіть нас виникає в ефірі, тому що всі споглядають за тим, що ж відбувається, що ж буде. Ну, як на мою думку, то виходить дуже гарний коктейль, тому що банановому соку ми надали такого більш насиченого, можна навіть сказати, шоколадного відтінку. І ось результат. Ми бачимо трьохповерховий будинок такий. Далі ми украшаємо наш коктейль дольки лайма, уже новий. Тобто використовуємо все ж таки. А поки наш гість нарізає лайм, я пропоную нашим телеглядачам трошки відволіктись. Давайте, я також підтримую твою ідею. Ну, а що ж, ми продовжуємо, повертаємося до ефіру, і наш гість Дмитро Литовченко, бармен, сьогодні готує авторський коктейль. Продовжуємо готувати. Тож, як ви бачите, як бачиш ти, Вітю, і наші телеглядачі, коктейль у нас майже готовий, він вже прикрашений. Хотілося б, щоб наш гість продемонстрував, як же можна зробити з лайму гарну прикрасу для вашого коктейлю. Да, мы сделаем еще спиральку с цедры лайма. Для этого срезаем цедру. Хотелось бы знать, чи не дає вона гіркоти ця цедра, и чи вона тільки для прикрашення? Она вообще служит для украшения, но и немножко дает вот такую свою кислинку, как лайм. Мы використовуємо знову ж таки ложечку, так? Да, мы по ложечке будем скручивать. Тож ми вирізаємо невеличку шкірочку і обгортаємо нею нашу чарівну вже ложечку. Вокруг ложечки ми обворачуємо цедру лайма. І тим самим, як я розумію, ще й трохи вижимаємо з неї сок. Да. Для того, щоб це нагадує створення кучерів. Також накручуєш собі ході. Ось так я роблю щодня, для того, щоб в ефірі бути кучерявим. Да, і ти також використовуєш ложечку? Уяви, яка титанічна робота. Он упав. Нічого, може теж
как говорят бармены, у них, как бармены говорят, у них когда что-то не получается, так и было задумано. Я художник, я так думаю, сьогодні під таким гаслом проходить наш ефір. Дійсно, варто прокидатися з посмішкою. Все, що не робиться, все робиться до кращого. І, мабуть, під таким гаслом і треба й жити, трохи одягати рожеві окуляри, так? А ось такий у нас гарний коктейль. До речі, як ти його взагалі назвав? Назвали я цей коктейль «Амада» по-іспанськи. В переводі «любимая». Ось так, бачите? Ось так наш гість зробив подарунок для своєї коханої, він створив на її честь коктейль, ну, а я його, мабуть, спробую. То, щоб сказати, пити коханій цей коктейль чи не пити? Я би посоветував перемішати. Перемішати? Ну, давай перемішаємо. Для чого ми перемішуємо, мені цікаво. Щоб змішались слої, і вкус вийшовся більш насичений. Тобто, по суті, ці слої використовуються лише для того, щоб презентабельність якусь створити, так, коктейль? Так, це презентація, абсолютно вірна. То есть, чтобы клиент был доволен, сначала посмотрел, сфотографировался, выложил в Инстаграм. На жаль, а я думав, що треба пити, наприклад, слоями. Ну що ж. Я також, Вітю, якщо десь у мене були коктейлі слоями, я таки пила слоями, не перемішуючи. Недосвідчений я пияка, тільки по сокам та воді. Отож. Інуся зараз весь цукор забере. Хочу сказати, що дуже смачно. Навіть такий смак шоколаду, невідомо звідки взявся. Але дійсно дуже смачний коктейль. Да, я можу розказати, чому оттуда взявся вкус шоколада. Так. Це та сама ізюмінка, туди ходить кофейний лікер і кокосовий лікер. Отож, Інусю, ти сьогодні лікер пила у прямому ефірі. Отак, друзі. Все. Цей лікер абсолютно безалкогольний. В принципі, все, я тепер спокійний. Ефір продовжується. Ти за мене, Вітюню, дуже спокійний можеш бути, тому що коктейль смачний, я навіть можу тобі запропонувати його скуштувати. А обов'язково під час уже паузи, я думаю, що я долучусь до вас і будемо розпиватися разом. Ну що ж, друзі, ось так все можна зробити в прямому ефірі. Ви побачили, як можна зробити коктейль навіть в себе вдома, якщо немає часу піти до бармена, щоб він цей витвір мистецтва зробив своїми руками.